Напад агресії і жадібності. Кривавими розбірками зі стріляниною закінчився конфлікт між підприємцем та робітниками у селі на Київщині. Одному підлеглому чоловік зламав прикладом рушниці ніс, іншому прострелив бік, а третьому пощастило, він втік. За версією постраждалих, вони дістали порцію дробу, бо просто хотіли отримати чесно зароблені гроші. А от у стрільця, як ви розумієте, зовсім інша історія. То кому ж вірити? Бізнес Андрія завмер. Замість того, щоб бурити свердловини для води, чоловік чекає на запобіжний захід у суді, бо стріляв із рушниці у людей. Я захищав себе, своє майно, своїх дітей. У селі Бишеві 40-річного Андрія знають як врівноваженого чоловіка. Тому сусіди дуже здивувалися, коли ввечері на його подвір'ї без перестанку гриміли постріли. Спочатку подумали, що це якась там, я не знаю, петарди, у нас от часто буває таке. А потім зрозуміли, що це стрільба. І стрільба така була, десь вистрілив 10, постійні вистріли і такі потужні. На вулиці щинилася страшенна паніка. Селяни вмить поховалися по домівках. Але навіть там було небезпечно, бо дріб летів просто у вікна. Ну, дзенькнуло, бо ми якраз діти були, до цього ми вискочили на вулицю. А коли шалена стрілянина стихла, на вулицю вийшли якісь незнайомі чоловіки, перелякані та скривавлені. Вийшло три чоловіка. Один з окривавленою головою, другий з спиною. Тобто отримав він дробі у спину, а то, що з головою, отримав він прикладом в голову і переламали йому носа. Через кілька хвилин на вулицю вже з'їхалися копи та медики. Швидка відвезла поранених у найближчу лікарню. Стрільця затримали. Але чому на його подвір'ї відбулася справжня бійня? Мабуть, вони приїхали на розборки, а він, може, боявся за своє життя. І я так зрозумів, що використав зброю. Слідчим поранені розповіли, що працювали на бізнесмена, але він не заплатив. І коли прийшли вимагати чесно зароблене, замість грошей отримали порцію свинцю. Їм була обіцяна певна сума, вони прийшли, скажімо так, законно її вимагати, але, на жаль, ось таку відповідь отримали від працедавця, постріл у спину за те, що ось, ну, намагалися отримати те, що заробили. Вирішити спірні питання миром не вийшло, і розмова перетворилася на з'ясування стосунків на підвищених тонах. А згодом у господаря в руках з'явилася зброя, яку він, не роздумуючи, пустив у хід. На суді підозрюваний запевняє, робітникам платив справно. Але цього разу виникла затримка, бо повністю не розрахувався замовник робіт. Вони хотіли більше отримати, ну, якісь від того, що було несогласія з тим, що є якісь комусь недоплачені гроші, да, якісь невиплачені. Але не завершені якісь роботи. Тобто це моменти, які треба, ну, там сідати, говорити. І вони це все знають, але їм, ну, треба було крові. За день до стрілянини ця компанія вже приходила до нього, розповідає Андрій. І навіть хапала за шию, аби вибити гроші. Щоправда, на тілі бізнесмена не видно жодних слідів. А до наступного візиту працівників він уже краще підготувався. Один отримав травму, ну, так як воно є, прикладом в лице. Перший предупредительний був воздух, я дав команду лежати. Люди йшли вбивати, бити, грабити. Зробив 4 постріли, 5 просто туди не залізе. В повітря, 2 в землю, 1 в кінці в забор. Але поціли вже у чоловіка. Зі спини пораненого лікарі дістали дріб. А іншому постраждалому, якого роботодавець щосили вдарив прикладом по голові, вправили зламаний ніс. На час слідства бізнесмен-стрілець сидітиме під нічним домашнім арештом. Так вирішив суд.